Тож сьогодні ми зустрічаємо пані посла в Україні, і, зокрема, в Одесі сьогодні. Але можна сказати, що ми до вас в гості приїхали. Сьогодні ви нас запросили і не до власного кабінету, а до такого військового корабля. Пані посол, з чим пов'язаний цей візит і чому ви сьогодні поряд з військовими в Одесі? Хочу подякувати вам, що ви завітали на цей своєрідний клаптик французької території, на цей військовий корабель, який має назву «Капрікорн». Це мінний тральщик, який завітав до України у відповідь на те бажання, яке ми маємо, аби підтримувати належне судноплавство в цьому регіоні, зокрема у Чорному морі. А також наше прагнення підтримувати Україну у намаганнях відновити свою територіальну цілісність. Для нас це є приводом для проведення інших форматів практичної співпраці, яка відбувається між нашими військовими силами. Тобто водночас йдеться, можна сказати, про рутинний захід до українського порту. У середньому раз на рік французьке судно заходить до Одеси. Разом із тим, я би хотіла відзначити певний символічний вимір, а саме продемонструвати у такий спосіб наше бажання підтримати Україну. Пані посол, не можна торкнутися теми передвиборчої України. Останнім часом ви зустрічалися з кількома кандидатами у президенти. Це Володимир Зеленський, Анатолій Гриценко. Це теж рутинні зустрічі, які має дипломат влаштовувати перед виборами. Чи у вас якась інша мета була? Насправді тут йдеться про таку ж рутинну роботу дипломатів, мати зустрічі з представниками політичного світу, тим більш, коли йдеться про передвиборчий період, в якому ми зараз перебуваємо. Ми зустрічаємося із кандидатами на цих виборах. При цьому зустрічі не обмежуються тими іменами, які ви згадали. Я мала чисельні зустрічі із іншими кандидатами протягом останніх місяців. Чому? Тому що Україна залишається для нас важливим партнером. Вам відомо про задіяння з боку Франції у вирішенні певних проблем, які ми демонструємо останніми роками. Тож для нас є важливим розуміти, куди йде Україна, яким є бачення з боку різних кандидатів майбутнього України і майбутньої співпраці з Францією. Напередодні початку передвиборчої гонки дуже багато журналістів запитувалося питанням, а чи можливий український Макрон? Яка ваша думка? Насамперед, дякую за таке порівняння. Насправді, це комплімент. І мені приємно чути це на адресу моєї країни. Але кожна країна має шукати власний шлях. І чи варто їй шукати свого Макрона – це питання. Україна являє собою демократію. І та передвиборча кампанія, яка триває, невизначеність, яка характеризує навіть у фінальній стадії, є свідченням цього. Я сприймаю це скоріше як добру новину. Україна, отже, йде демократичним шляхом. Мені лише залишається побажати, щоб вона остаточно знайшла свій власний шлях. Ви підтримуєте Мінські угоди, і це позиція вашої країни, і ви часто виступали на підтримку Мінських угод, але сьогодні дуже багато говорять про те, що Мінські угоди потребують альтернативи, що виконати їх вже за сучасних умов неможливо. На вашу думку, яка доля у Мінських угод саме після виборів в Україні? З цього питання Україна має суверенітет і має самостійно визначати своє майбутнє. Франція нічого не нав'язує, але вважаючи Україну дружньою країною, своїм завданням бачимо надавати їй підтримку. Якщо говорити більш предметно про Мінські угоди, ми обстоюємо їх виконання. На сьогоднішній день ми вважаємо їх єдиним текстом, який пропонує певний вихід із цього конфлікту. І якщо хтось може запропонувати щось інше, будь ласка, ми з задоволенням це вислухаємо. Досі я не чула жодної конкретної пропозиції, натомість лунає суцільна критика. Вважаю, що угоди недієві. Я в певній мірі розумію це, але досі, повторюю, не чула жодної серйозної пропозиції. За її відсутності ми вважаємо необхідним обстоювати виконання Мінських угод. Чи є якісь у майбутньому, найближчому плани у Франції інтенсифікувати переговори, пропонувати їх робити частіше, підтримувати позицію того, що усі сторони мають долучатися до переговорів, тому що часто так буває, що деякі сторони відмовляються від них?
Треба пам'ятати той факт, що протягом останніх років у суспільній думці українців побутує думка, що зусилля, спрямовані на виконання Мінська, певним чином зупинились, заморозилися. Але це не так. Можливо, у публічній сфері це не настільки помітно, але весь цей час постійно триває діалог, постійно триває робота на усіх рівнях, розрахована на реалізацію Мінських угод. Ми розуміємо, що з боку російської сторони певних суттєвих змін наразі не очікується. Зараз в Україні відбудуться президентські вибори, і хочу запевнити, що ми залишатимемося у розпорядженні новообраного українського президента в його намаганнях вирішити цей конфлікт. Сама сьогоднішня локація нашої зустрічі наштовхує більше на питання військової безпеки. Для України це, ну, напевно, нагальніше питання. І не можу не спитати про позицію Франції щодо подій в Керченській протоці, коли полоненими виявилися 23 українські моряки. Яка позиція сьогодні Франції у цьому питанні? Позиція Франції ясна і чітка, що стосується Крима, але я залюбки її повторю. Ми не визнаємо і не будемо визнавати незаконної анексії Криму, вважаючи, що Керченський інцидент є наслідком цієї анексії. Ми послідовно виступаємо за свободу судноплавства у Чорному морі, і присутність військового французького корабля тут є конкретним свідченням цього. Оскільки ми знаходимося в Одесі, в порту прописки цих моряків, які на сьогодні незаконно утримуються в неволі, я би хотіла людяно висловити симпатію їм і їхнім родинам і висловити підтримку. Вони постійно у наших думках, і ми постійно повторюємо вимогу до російської влади щодо негайного звільнення моряків і повернення їх на батьківщину. Ми говорили з вами немало сьогодні про безпеку у Чорному морі, а от щодо безпеки в Азовському морі. Чи є у плани у ВМС Франції побувати і у тих водах з такою ж метою? Я не думаю, що такі плани на цьому етапі існують. Місяць тому я була із візитом на Донбасі, зокрема, побувала у Бердянську та у Маріуполі, зосередивши увагу саме на портах цих місць. Побачила на власні очі ситуацію, яка насправді викликає занепокоєння як у безпековому, так і у військовому плані, але також і у соціально-економічному, бо фактичне закриття Керченської протоки мало плачевні наслідки для місцевої економіки. Якщо говорити про соціально-економічні умови взагалі по Україні загалом, то ви і підтримуєте, звісно ж, реформи, які тривають в Україні. На вашу думку, які реформи вдалися найкраще на сьогоднішній момент, а які все ж таки провалилися? Важливим успіхом України є візова лібералізація, також підписання угоди про всеосяжну зону вільної торгівлі з ЄС. Це є чудовим свідченням того, як накреслюються реформи і прагнення в її виконанні. Усе це призводить до досягнення цілі. Більш того, ця ціль відповідає тим вимогам, з якими у 2014 році вийшли на Майдан представники українського суспільства, вимагаючи насправді дотримання курсу на зближення з Європою. Реформа, наслідки якої будуть найбільш осяжними та стратегічно відчутними, це реформа децентралізації. Вона полягає у переході від радянського спадку в управлінні на різних щаблях до модернових моделей у цій сфері. До неї треба додати низку інших реформ. Це і реформа банківської системи і освіти. І всі вони мають надзвичайно важливе значення, і ми виступаємо на їхню підтримку. Тим більше цього року Франція головує в Великій сімці. Я в якості посла очолюю групу послів у G7 з підтримки впровадження реформ в Україні. Якщо говорити про напрямки, які досі не спрацювали, то це не є секретом для України. Я би виділила сектор юстиції та сектор боротьби із корупцією. Обидва ці напрямки між собою пов'язані. Реформування цих секторів – це надзвичайно тяжка робота, і вона не робиться за 2 місяці. Ми це розуміємо, але якщо будуть відповідні зусилля, Україна зможе стати на належний шлях. Ми всі дуже на це сподіваємося. І останнє питання. Чи сьогодні французький бізнес готовий заходити до України? Які настрої всередині французького бізнесу? Чи оці реформи, які ви назвали, стали достатніми для того, щоб привернути французьких бізнесменів до України? Дуже багато французьких підприємців працює в Україні, десь 160 за останніми даними. Статистика каже, що французький бізнес є першим іноземним роботодавцем за кількістю українців, що в них працюють.
Підприємства, які цікавляться Україною, є. Можу це засвідчити. Я регулярно проводжу зустрічі з ними, але має місце, звичайно, несприятливий бізнес-клімат в країні. Це породжує певні сумніви та побоювання і загальмовує надходження інвестицій до вашої країни. Але я впевнена, що тільки настанеться покращення у цьому аспекті, інвестиції значно зростуть. Пані посол, дякую вам за запрошення, дякую, що з нами поговорили про нагальні українські проблеми, про підтримку Франції. Ці слова дуже важливі для нас, і нам би дуже хотілося ще поспілкуватися з капітаном власне корабля, на якому ми наразі перебуваємо. Долучимо трохи пізніше до нашої розмови. Дякую вам ще раз. Дякую вам. Пане командире, ми вітаємо вас в Україні, в Одесі. Ви вперше у нашому порту? Так, йдеться про перший мій особистий візит та перший захід мого корабля до Одеси. І ми зразу хочемо сказати, наскільки ми раді знайти той гарячий прийом з боку мешканців вашого міста, та тут дуже подобається нам. Які ваші особисті відчуття? Не як військового, а як іноземця, який потрапив до нашого міста вперше. Те, що я встиг побачити, представляється мені як дуже цікава суміш архітектурних культур. Ми відзначили і французький вплив. Він насправді дуже помітний. Звичайно, залишається вплив і радянської традиції. Але за той час, поки я тут, не мав багато можливостей відлучитися від корабля. І сподіваюся, що матиму таку можливість вже в найближчі години. Біля вашого співвітчизника, який зіграв дуже важливу роль у створенні нашого міста і в його становленні, у Дюка де Рішельє, ще не були у пам'ятника? Ще не мав нагоди безпосередньо наблизитись до цього пам'ятника, але навіть звідси, з борту корабля, ми бачимо потьомкінські сходи. І гадаю, ними нам незабаром представиться можливість піднятися і підійти ближче, аби познайомитись із цією пам'яткою Одеси. Заявлена мета вашого заходу до Одеського порту – це співпраця військово-морських сил обох держав. Чому саме був обраний ваш тральщик для заходу до Одеського порту і для підтримки безпеки у Чорному морі? Ви маєте рацію, ви дуже чітко визначили місію, з якою ми перебуваємо тут. Насправді це зміцнення зв'язків із українськими військово-морськими силами, а також підтримка безпеки у Чорноморському регіоні. Чому вибір впав саме на наш корабель? Так склалися обставини. Представилася така можливість, оскільки програма задіяння нашого корабля передбачала присутність у Чорному морі. Ми не могли не скористатися такою можливістю, аби своїм заходом до Одеси посприяти заявленим вище цілям. А от такий захід, він має якесь особливе значення, наприклад, для досвіду вашого особистого і вашої команди? Ви знаєте, насправді дуже рідко випадає французькому моряку можливість зайти до Одеського порту. І я дуже радий, що нагода нам трапилася і що я зміг привезти екіпаж до одеських берегів. Досвід, який ми отримуємо, він надзвичайно багатий. По-перше, йдеться про доволі незвичайний захід. Дуже рідко доводиться французьким кораблям заходити так далеко на північ. З нагоди таких заходів відбуваються дуже інтенсивні обміни між ВМФ Франції та України. Обмін знаннями, обмін практичними знаннями. Ми міняємося своїм досвідом у виконанні складових нашої повсякденної роботи. І зрештою, я думаю, кожен з моїх членів екіпажу буде гордий повернутися додому, розповісти, що він мав нагоду відвідати Україну, Одесу, про яку у Франції, зізнаємося, ще не дуже багато знають. Практична частина передбачається у цій співпраці з українськими військовими моряками, чи це суто теоретичне спілкування? Сьогодні ми спілкувалися із офіцерами військово-морських сил України, і вже було накреслено конкретні формати співпраці протягом навіть нашого перебування тут. Зокрема, в якості прикладу можна навести спільне занурення наших пірнальників, які є на нашому борту, разом із українськими колегами під борт корабля. Це рутинна процедура, втім вона є спільною. Відбудеться вона зранку у вівторок, а згодом ми вийдемо у відкрите море спільно із українськими суднами, щоб скоординувати наші дії, зрозуміти, як ми можемо співпрацювати у виконанні певних місій. Багато політиків і військових експертів останнім часом кажуть про те, що армія України стала більш потужною, більш підготовленою, і вона максимально забезпечена, принаймні,
щодо останніх попередніх років. Але це, напевно, не стосується військово-морських сил, тому що відомі події дещо підрізали наші військово-морські сили. Як ви сьогодні оцінюєте міць, підготовку і стан військово-морських сил України? Мені важко відповісти на це питання, адже я вперше маю контакти з військово-морськими силами України і ще небагато дізнався. Все, що я вже встиг відчути, це велике прагнення як з боку Франції, так і з боку України до спільної роботи задля підвищення рівня цієї підготовки. І важливе місце у цьому посідає підготовка особливого складу. І саме про це йшлося під час моєї зустрічі із адміралом Воронченком, якого мав честь приймати на обіді на борту корабля. Він окреслив цей напрямок як пріоритетний для нього, і ми готові всіляко підтримувати ці намагання. І саме на це буде направлений процес обміну досвідом під час спільного виходу у море, про який я вже говорив. І наостанок, якщо це, звісно, не військова таємниця, куди попрямувати далі? Після Одеси ми беремо курс на Констанцу, а вже потім вирушаємо на базу переписки задля відпочинку, на який ми всі заслужили. Ми бажаємо вам гарного відпочинку. Спочатку гарно попрацювати в Україні, а потім гарно відпочити. Дякую вам. Merci beaucoup. Дякую.